Два змагальні дні та 7 видів спорту з 9. Для криворізьких інвіктусів вояж до Львова видався непростим, але вкрай результативним. В активі наших спортсменів – медалі всіх гатунків. Олександр Пискун здобув золото у настільному тенісі та бронзу в стрільбі з лука. Ще у нас 5 перших місць у плаванні. В цьому виді спорту також є бронзові призери – Василь Стуженко та Олег Должок. Третє місце у стрільбі з лука виборов Євген Олійник. Багато хто, я особисто, чекали наших нескорених, дивилися, як вони виступають. Дуже гарний результат, 10 медалей різного гатунку, але головне – це не медалі. Головне – це криворізький характер, і головне – це реабілітація і психічна, і фізіологічна. Ми домовились з хлопцями, що вони будуть продовжувати тренування, будуть приймати участь у різних міських змаганнях, а через рік знов спробують на всеукраїнських. Ну і у нас дві людини мають шанси потрапити до Дюссельдорфа. Ну, будемо чекати, що тепер вирішить там комісія в Києві. Криворізька делегація у Львові була найчисельнішою. Серед 23 інвіктусів – воїни-афганці, учасники АТО, ООС, а також військовослужбовці, які стали на захист країни під час повномасштабного вторгнення Росії. Я задоволений, тому що я змагався з двома майстрами спорту, а я сам якби самоучка. Це дуже, дуже гарний результат, можу вам сказати. Я дуже задоволений. Все було на вищому рівні. Всього в іграх взяли участь понад 200 військових та ветеранів з 24 областей України. Криворіжці виступали в легкій атлетиці, стрільбі з лука, пауерліфтингу, волейболі сидячи, плаванні, настільному тенісі та велоспорті. Invictus Game – це змагання не про спорт. Invictus Game – це змагання про реабілітацію. Це змагання для фізичної реабілітації, це змагання для морально-психологічної реабілітації. Військовослужбовці, бойові побратими зустрічаються з різних міст, приїжджають. Дехто так трапляється, що знають один одного, воювали на одному і тому ж ділянці і були знайомі. А більшість знов знайомиться, знаходять нових друзів, нових знайомих. Це дуже підтримує. За фінансовою підтримкою Олександра Вілкула для команди був закуплений необхідний інвентар, спортивна форма, а також були придбані квитки у купейному вагоні. За підсумками турніру формуватиметься збірна України. У червні оголосять імена 24 учасників, які представлятимуть країну на міжнародних змаганнях Invictus Games. Вони відбудуться в Німеччині у вересні. Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.